організувати ринок, а просто ми знаємо виробників України, які в них стоять обладнання. Ми знаємо постачальників даного, наприклад, упаковки в Україні, ми знаємо їхні потужності. Ми просто бачимо баланс оцих можливостей. І бачимо, що, наприклад, по склу скло не встигає. Було з 2005 року, воно просто вже не встигало. Так? І відбувається дисбаланс. Тобто з'являється прихований попит. Коли, наприклад, постачальник не може забезпечити. І даний прихований попит займають інші постачальники, або інші альтернативні види. На даний момент альтернативні види дуже активно розвиваються. І в упаковці це ми дуже, ну, ми дуже хорошо, добре це бачимо. І це є проблема. Коли, наприклад, відбувається боротьба між однотипним видом продукту. Тобто відбувається, як ми, наприклад, на скамі першим ми бачимо, що відбувається боротьба одного з заводу з іншим, з третім, з іншим. А насправді вони борються не між собою, тому що їхній сегмент він не зростає. От вони мають там своїх 600 мільйонів бутилки нових курів, да? Або там 2,5 мільярда, да? То в сегменті пива, наприклад, він майже не зростає. Зростає ПЕТ. Тобто відбувається заміщення. І аналізуючи потужності виробників, це все можна проаналізувати і спроектувати на майбутнє. Тому що, як правило, наприклад, для того, щоб побудувати нам склозавод, потрібно 2 роки. Тобто ми можемо прогнозувати, що є дефіцит. І на 2 роки дефіцит буде не перекритий. Він може бути перекритий імпортом, але минулий рік, друга половина, я показала, що хто працював з імпортом, навіть ПЕТ став дуже дорогим, який був значно дешевий. От. І тому дані аналізи можуть показати нам, що дійсно відбувається на цьому ринку. Ну от, в принципі, те, що ми побачили, дані методики ми використовуємо, і ми бачимо, що в цьому аналізі споживачів, B2B споживачів, це досить правдива і достовірна інформація про ринок. Кажу ще раз, ринок упаковки, тому що він дуже такий насичений і може динамічно показати. І більшість, от, ми бачимо, по нашій компанії промислові ринки аналізуються тільки однобоко, вони аналізують лише ринок постачальника, ринок виробника. Тобто, да, росте, а причини цього росту, чому він росте, наприклад, да? Тобто, за рахунок кого він росте? І хто його сприяє цьому росту, і чому він сприяє цьому росту? Це, в принципі, речі, які потрібно просто аналізувати і аналізувати разом. Тоді ми можемо отримати достовірну інформацію про ринок і його прогнози. Не просто казати, що частина у нас є, а інша частина у нас. Потрібно дивитись в комплексі. Тобто основна ідея моєї доповіді – це звернути увагу, що промислові компанії, які працюють на промислових ринках, вони повинні дивити себе не лише як постачальник, але й дивитись на своїх клієнтів. І даний аналіз дозволить компаніям, які дивляться вперед, в принципі, побачити майбутнє. І аналіз виробничих потужностей досить позитивно демонструють дані показники. Наприклад, упаковки я наводила просто ці дані. В принципі, все. Скажіть, а от тетрапак зараз упала в них потребляємось? Ну, раніше якусь вказівку тетрапак. Тетрапак, да. Ринок соків упав на 30%. Ринок соків упав на 30%, 70% ринку соків у нас займає картонна упаковка. Тобто, пішло таке заміщення упаковки? Сам ринок упав. Сам по собі, сам споживач упав. Тому що якщо ринок споживав там 100%, зараз він споживає 70%. І на цьому ринку соків в Україні 70% займала упаковка компанії Tetra Pak. Я просто замічаю, що в супермаркетах так раніше Tetra Pak купили, да? Тепер ми можемо проаналізувати, там просто я звертала увагу до цінової, скільки стоїть на ньому упаковка.
упаковать. Компания Tetra Pak складовая ее, например, упаковки. Картон весь импортный. Картон імпортний, і, як ми знаємо, це такі брикетики, да? Вони виготовляються, ну, це в нас в Києві. А призма – це імпортна упаковка. І вона приходить до нас із-за кордону. Здається, Росія чи… ні, дана від продукції йде із Європи. Євровий товар. І вона дороже? Значно. Він приходить, тож ціна там, його вартість 20 центів, хай буде упаковка, умовно, ми скажемо. Але в зв'язку із падінням гривні, ми бачимо, що на даний момент, наприклад, є на цей період інші види упаковки, вони більш конкурентоздатні. І знаючи, що, наприклад, на Сандорі стоять фасувальне обладнання компанії Tetra Pak, Сандора із упаковки Tetra Pak, вона нікуди не буде. А є інші компанії, в яких стоять і упаковка, і картонна, наприклад, да? І скло або ПЕТ. Зараз модно стало ставити розвивлі. У нас Біола, Кока-Кола у нас, та сама Сандора розвиває в ПЕТ. Тобто йдуть інші види упаковки. І той самий СІК, наприклад, да, тобто вони за рахунок іншого сегменту більш дешевшого і дешевшої упаковки можуть реалізувати.